сын, прекрасна боль. Мама, у него пожар сердца. Не, не я. Назавжди у хмарах залишись. Дерева ще не вбрались до весни, не ожили ще, не воскресли квіти. Йдем до сонця, милий мій, ці слова гіркі і солодкі. Вони схожі на сузір'я, на тартарову безодню. Люди, не сідайте поруч, наші оболонки неміцні. Трунок сивий днів і ночі з нами буде назавжди. Їдуть брудні машини повз твого й мого життя. Нам не досягти вершини, не змінити плин буття. Віддамо ж хвилини наші тим, хто буде далі жити. Альтруїстами зробімося. Зрозумівши, ми – це мить, це тільки мить. Я говорю словам Ісуса. У нього було всього 4 хліба, він на сколько іскренно роздав, всім все хватало і всі насытились. Поэтому я от души это делаю, передайте, пожалуйста. Все, я вас очень попрошу. Я больше. Вот. Это что, на те сводки? Счастливые сегодняшние. Я сейчас запрошу Ивана Зенина. Емин. Кто есть? Я столько кликала любовь. Молила долю, вага, взаємних почуттів, а кров горіла, тліла і вмирала. Знов загорялося єство, та билося у стіну непробивну жорстокості, байдужості того, про кого мріяло весь час, неупинно. Нестримно. Байдужі погляди казали: ні, ти не потрібна, йди собі, твоя печаль мені не мила, гірка сльоза не зрозуміла, не зрозуміла, ні. Іди, іди, іди собі. І я все йшла від очей до очей. Минали весни, жах ночей. Завжди одна, завжди сумна. Невже, невже була колись весела? Невже буду колись?
Невже прийде і моя весна? Інколи страшно, час іде. Він не стоїть ні миті. Минула юність, молодість мене. На світі все невпинне і швидко плинне. Ви пам'ятаєте, молила у вас любові і в вас. Вас і в тебе на колінах, не на словах, лише очами, милий, візьми мене і забери з собою, візьми на руки, пригорни до себе, зігрій теплом і зрозумій душею, мені зірок з небес. Не треба. Хотіла стати зіркою твоєю. Та все пусте. І ця весна чужа. Для мене ж осінь та люті зими. Німіє серце. Черствіє душа, сміятися вже не зуміє. Ти собі давно колись був і мріяв. Любила. Тепер немов мертва. Ні, я жива. Дуже чітемо осні болі світла в душі. Скажіть сестрам, люди і Олі. Ему уже некуда деться. Каждое слово, даже шутка, которую изрыгает обгорающим ртом он, выбрасывается, как голая проститутка из горящего публичного дома. Люди нюхают. Запахло жареным, нагнали каких-то блестящие в касках. Нельзя сапожища, скажите пожарным, на сердце горящие лезут в касках. Я сам... В конце марта, у меня 8 марта. Глаза наслезненные бочками выкачу. Дайте о ребра опереться. Выскочу. Рухнули, не выскочишь из сердца.